Я і так займаюся дуже часто фізкультурою. Семикласник Сашко Яцута випробовує новенькі тренажери біля своєї школи у селі Колки. Їх встановила його мама після загибелі тата на війні. За кошти, отримані від держави, вдова придбала десяток сучасних вуличних тренажерів. Так як в мене троє дітей, вже двоє дорослих і один ще в школу ходить, то ми так сіли, порозмовляли і вирішили, що буде краще. Навіть Сашко зміг би бігати сюди, розвиватися, бо футболом він не дуже. А так, то дай діткам буде приємно, і якась згадка буде про Юра. Юрій Яцута загинув торік у грудні. Молодший сержант потрапив під ворожий обстріл на Луганщині. Тепер йому назавжди 51. Він був дуже доброю, щирою, веселою людиною. Його сміх можна було чути від магазину, що він вже йде додому. Його був дійсно такий дзвінкий сміх. Він завжди старався допомагати. Де що, якщо хто б не звернувся, то він допомагав. Поруч із майданчиком встановили меморіальну дошку. На ній надпис «Дитячий тренажерний майданчик» – то подарунок від молодшого сержанта для прийдешніх поколінь. І за нього односельці сім'ї Яцут вдячні. Хочеться подякувати Оксані Леонідівні, дружині загиблого Юрія Яцути, яка проявила такий патріотичний вчинок, встановила майданчик для наших діток, для нашої молоді, для жителів села, де наші дітки можуть займатися спортом. Випадок, коли сім'ї загиблих воїнів витрачають виділені державою гроші на розбудову своїх громад на Рівненщині, не перший. Торік у сусідньому селі матір загиблого на війні Івана Клюйка у пам'ять про сина спорудила сучасне футбольне поле та два спортивні майданчики. Тому після звернення вдови Юрія Яцути у громаді її ініціативу підтримали. Вона сказала такі слова: «Мій чоловік боровся під синьо-жовтим прапором за свободу нашої держави, а я хочу, щоб наші дітки жили в мирній Україні і щоб вони були такими спортивними, щоб вони своїми успіхами піднімали прапор України на всіх змаганнях і державних, і європейських». Подібних спортмайданчиків у селі дотепер не було. Люди певні, такий благородний вчинок односельчанки не дасть забути подвиг героя, а дітям принесе радість від занять на тренажерах. Ще один раз витягни. Давай, мама буде знімати. З Рівненщини з Вірою Перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.